Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про музей АТО у Дніпрі. В нашій студії завідувач відділу музею АТО Вадим Якушенко. Вадим Якушенко – завідувач відділу музею АТО, закінчив історичний факультет Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, учасник російсько-української війни, старший лейтенант, командир взводу 39-го окремого мотопіхотного батальйону, улюблені страви – української кухні, хобі – книги. Вадиме, доброго дня. Рада, що ви прийшли до нашої студії. Тож, Вадиме, ви історик, ви колишній військовослужбовець, доброволець. Взагалі, от можете розказати власну історію, як для вас почалася російсько-українська війна? Ну, мабуть, як і для більшості наших громадян, вона почалася навесні 2014 року, коли сталася анексія Криму і коли Руська веснада почала сунутися все ближче і ближче до наших кордонів. І тоді вже десь внутрішньо прийняв рішення, що сидіти вдома вже не можна. І пішов до військкомату. І це відбулося на початку квітня. Мене зарахували, сказали почекати. І я повинен бути в 20-му батальйоні тероборони. Ну, це потім вони згодом стали вже окремими мотопіхотними батальйонами, потім уже за реформацію, скажімо так, вони влилися до інших бригад, да, там 20-й став 93-й, 39-й він війшов до складу 55-ї бригади. Тоді це були батальйони, які ми називали, да, як то казали, там добробати, батальйони тероборони. І війна в мене почалася на початку травня 2014 року. Тобто нас зібрали, провели невеличкий вишкіл і вже 6 червня ми були на перших наших позиціях, це була Стара Гнатівка. От звідти воно все і починалося у нас. 14-15 рік. 14, да, повний рік. Невеличкий був там такий, ну, невеличкий хронологічно, але дуже довгий такий, тяжкий в психологічному плані. Це був полон, це були події Лавайська, да, коли ми потрапили у засідку, коли нас полонили. Це були такі маленькі, але довгі півроку, яким провів я і 6 моїх бійців в СІЗО в Донецькій, ну, в Донецькому службі безпеки. Ну, був такий період. Думаю, це важко згадувати, але про це, мабуть, варто розповідати. І так, про це мають знати не лише українці, повинні знати взагалі всі люди в світі, да, що коїться, і що це війна дійсно російсько-українська і без інших, так би мовити, без прикрас, згадок, без пафосу, без пропаганди. Це, ну, я вважаю, про це потрібно говорити, про це не можна, да, ну, скажімо так, замовчувати або соромитись, тому що ми є прямими учасниками цих подій, і от я, ну, це я кажу про полон, і ми є живими свідками от якраз і російського вторгнення, і ми, як ніхто, бачили, і от коли мене питають, а що насправді там от російські війська, ну, дійсно насправді, тому що ти коли вже бачиш, да, от коли ми попали в ті події, то там дуже чітко по мові, по зовнішньому вигляду, по якійсь там внутрішній організації, видно, що це по техніці. Тобто ми є ще прямим таким, ну, доказом якраз російської такої агресії. Скільки тому це дуже цінний, ну, досвід, як би це не звучало. Скільки часу ви були у полоні? Рівно півроку. З 24 серпня по 26 грудня 14-го року. Я розумію, що не легко про це говорити, але якщо можете, розкажіть хоча б.
трохи, як це відбувалось, як ви туди потрапили, і, можливо, яким чином все ж таки звільнили вас? Потрапили ми, нас командування, ну, скажімо так, був наказ перевірити позиції, ну, наступного блокпосту, який був поруч з нами. Вони довго не виходили на зв'язок, а вже була оперативна інформація, що зайшли російські війська, а наші позиції були якраз вже перед самим Іловайськом. Да? І от, ну, ми поїхали, ну, ми попали в полон. Тобто, ну, причому, ну, вони зробили все так, що навіть, ну, коли ми візуально, да, там спостерігали, десь там вже під'їхали, ну, так чітко ми не бачили, але, ну, була така якби більш-менш, ну, така картинка мирного життя і пересування на цьому блокпості, да, тому в нас і наші, да, ну, скажімо так, військовослужбовці нашого батальйону, да, але іншої роти, і вони, ну, десь зображували, що, ну, все якби так добре. І от ми заїхали, як тільки ми попали там всередину, відразу таке повне оточення, зразу башти БМП БТРів почали рухатися, крупнокаліберні кулемети були направлені на нашу автівку. Ну, тобто там, ну, був вибір або героїчно загинути просто, знаєте, там, коли б тебе просто розірвали такі, ну, от уже на клаптики. І ми вирішили, що все ж таки потрібно зберегти життя. Ну, я вирішив і своїх підлеглих, і безглузда смерть, коли б там просто десь закопали б, ну, в пасаці, і знайшли б чи не знайшли, це теж таке велике питання. Тому 24 серпня, саме в День Незалежності, да, коли ми ще вранці, да, спостерігали і парад на Майдані Незалежності, коли були, скажімо так, вітання і президента, да, і коли ми відчували, знаєте, ну, складний був такий час, ми розуміли, да, що йдуть напружені бої, тому що ми якраз були десь на перехресті оцих всіх наших військ, ми були посередині і противника, і от між нами в одну сторону і в іншу. Ці були арт-дуелі і постійно гради з однієї сторони, з іншої. А десь близько з 22 серпня ми почали десь замічати, що дуже велика активність зі сторони Росії. Тобто ми, ну, по напрямку дивилися, що б'ють не просто там зі сторони Донецька, а от якось такого, ну, більш такого північного напрямку. І от там, ну, ми розуміли ці всі події, да, що і навіть ми відстежували, ну, сепаратистські канали, да, і от вони там дуже вже тоді розкручували таку тему, що українські війська, вони вже в котлі, вони скоро будуть, ну, якби там в повному оточенні будуть знищені, але ми навіть і гадки не мали, знаєте, ну, ну що буде отаке от пряме і дійсно широке вторгнення саме російських військ. І от як потім ми тоді, да, тоді, ну, от ми спілкувалися, да, ну, ми потрапили в полон, і наші хлопці, да, нашого батальйону з 5-го блокпосту, вони розповідали, що коли ми, каже, побачили, що йде колона техніки, каже, ми навіть не уявляли, що це може зайти російська регулярна армія. Каже, ми бачили голову, а, каже, десь хвіст, каже, він просто уходив за горизонт. Каже, ми десь на 70-й одиниці техніки, ми вже збилися, каже, ну, тому що, каже, ну, око воно сприймає, а далі ми не бачимо. Просто, ну, мороз іде по кожі від ваших слів, і загалом, ну, дійсно, ось та потужна армія, так, і це зовсім не якісь активісти Донецька, ні, а це дійсно російська. Це дійсно потужна. І там жодного не було, я вам скажу, ну, от, сепаратиста. Нас росіяни, вони супроводжували, вони нас привезли і в Донецьк, тобто там було повне таке от кураторство саме зі сторони російської. Вадиме, а скажіть, будь ласка, от ви історик, і ви, мабуть, як почалась російсько-українська війна, як історик, думали, порівнювали, думали, чи могло б бути інакше, чи це дійсно от логічно продовження там тих подій, які були в минулому. От так, поясніть, розумію. Як на вашу думку? Ну, логічне, да, воно вроді би, ну, начебто слово таке вірне, але беремо, да, його в кавичку, і воно було, ну,
вже зрозуміло, що воно так буде. Да? Тому що коли ми досвід да, от, аналізуємо, то вся наша історія, вона війна да, з нашим сусідом, потім затище. І от ми це все згадуємо ще, ну, от, коли навіть княжі часи, да, тобто ці там, там роздробленості, там, коли там формувалися, да, там, в Росії там московське князівство, коли вони почали вже десь проявляти оці імперські амбіції, да, то ну, вже тоді ну, ми бачимо, да, що були такі цивілізаційні протистояння да, між північчю і нашим, ну, скажімо, таким умовним півднем. Ну а далі ну, це вже все, скажімо, така більш ближча нам історія. Це козацькі часи, да, потім там 19 століття, да, коли там Україна вже почала себе десь відчувати державою, да, або, ну, скажімо так, ну, свідомість, да, ну, скажімо так, спочатку там західних українців, потім східних, вона почала виходити на новий рівень, то ми пам'ятаємо і Емські укази, да, і різні там утиснення там української мови, культури, там дозвіл там на театри, але на науку зась вам там. Потім ми можемо згадувати там 21 століття, да, українські визвольні змагання. Ну, тобто вся наша історія 70-річна там у складі Радянського Союзу, да, тобто ми бачимо і тоді, ну і зараз, да, там історики, от коли вони проводять, да, от аналогії, паралелі, вони кажуть, що це було неминуче. І навіть по цій війні 14-го, да, і, ну, яка й наразі триває, то можемо от з Кримом згадати, да, що там Крим вже в 90-ті роки, в них були намагання його прибрати до себе. Але, ну, мабуть, Росія тоді ще була занадто слабою, да, і вона не могла ще переварити, скажімо так. Але там, згадуємо, був і президент, да, колись Мішков, там, потім Коса Тузла, да, це ж теж були отакі от невеличкі отакі от спроби там. На міжнародній арені, там, приклад Грузії, да, він теж повинен ну, бути, ну, був бути отим тривожним сигналом. Да, тим, перед цим було, що там Придністров'я, а в Північній Осетії, да, там, в Азії, там Росія вела цю ну, політику да, по приборканню території. Тобто їхня політика по реставрації Радянського Союзу, вона, ну, скажімо так, продовжується, і нам ну, розслаблятися дуже і дуже рано. І як би там, ну, зараз, да, там, ну, такий стали, як би там, да, бойові дії, конфлікт, там, війна, але, ну, ну, потрібно все-таки боротися, да, і потрібно, щоб тема війни, да, чому я от сприймаю наш музей, навіть не стільки, мабуть, в історичному, да, ну, просто про війну. Там, звичайно, це людей, ну, музей про бойові дії, да, про, ну, через людей. Да, тобто він більше для людей, але дуже важливо, щоб оця тема, ну, скажімо так, війни, вона не сходила, ну, скажімо так, ну, не з перших шпальт, але щоб вона була укорінена у нас. Мені дуже сподобалось, да, от один із наших військових аналітиків, він провів такі от паралелі, що от каже, от давайте Карабах, ну, там зовсім трошки інша історія, там і релігійна, да, там складова, і етнічна, тобто там, ну, конфлікт трошки іншого рівня, але він сказав, каже, при от ну, чому Азербайджан переміг, да? Ну, скажімо так. Тому що не дивлячись ні на одну зміну влади, да, на політичне або економічне там становище країни, вони зуміли на протязі трьох десятиліть зберегти оту ну, думку, що Карабах наш. От вони, я ну, не хочу судити. То іншої думки навіть да, не було. І, да, і я не хочу, да, ну, щоб сталося там це, я не на жодному боці, я не хочу давати оцінку, да, там, ну, скажімо, тим ну, іншим міжнародним подіям. Але щоб у нас в Україні, ми ж розуміємо, що це завтра не вирішиться, да, там, що ну, війна буде тривати, там, і вона триває не стільки, да, ну, вже зараз там, на полі бою, вона гібридна, вона ну, точиться ну, і в інформаційному просторі. Да? Тобто вона ментально, ну якби у нас. Але вона продовжується да. все одно. Тобто, да, от така от думка, щоб, от, щоб ми розуміли, що Крим
І вони нам повинні його повернути. Що окуповані території Донбасу теж повинні бути нашими. Тобто, щоб пройде там, буде наступний президент, буде ще президент, там ще, але рано чи пізно, щоб території були повернені і щоб це, ну, скажімо так, повернулося, ну, в те міжнародне право, да, яке там Росія, ну, і ганебно, і, ну, дуже карколомно так порушила в 2014 році. Вадиме, ви до військових подій ви працювали також в музеї. Але ж, звісно, тоді музею АТО не було, і ви працювали в іншому відділі. А де саме? Так, відділ сучасної історії. Ну, після того, як ви повернулися вже з АТО, то одразу прийшли знов допрацювати в музей, і тоді от саме у вас з'явилася ця ідея. Чи ні? Як взагалі от саме ви працювали теж над концепцією створення музею АТО у Дніпрі? Ну, там взагалі цікава, да, якби така от історія от виникнення музею АТО. І я от завжди кажу, що да, ну, от коли мене питають, а хто був ініціатором створення, як виник музей, то мені дуже подобається, знаєте, тут слова нашого капелана Дмитра Поворотнього, він колись дуже коротко сказав, каже, от музей АТО, в чому його цінність, він не зверху, да, ну, по указці, каже, виник, він пішов знизу. Тобто, якби там волонтери, ветерани бойових, да, тобто це була ініціатива саме от учасників цих подій. Там. І неважливо, ким ти був, там, волонтером, медиком. Тобто от склалась така от, якби, ситуація унікальна. І причому унікальна не лише для нашого міста, а, мабуть, для всієї України, тому що таких музеїв, ну, можна перелічити по пальцям, а за площі або за охопленням, да, скажімо так, оцих от подій, да, ну, і так, найбільш широкому сенсі, там, з кінозалом, зали пам'яті, там, з вуличних, з позицій, то, ну, такого немає і в Києві, ну, вони десь поки що підходять до цього, але от наш музей, який, ну, скажімо так, його спершу назвали, це була така от сторінка в Фейсбуці, перший музей АТО. І так за ним це і закріпилося. Я знаю, що ваш музей навіть зараз передає, так би мовити, свій досвід тим музеям, які російсько-української війни, які зараз лише, так би мовити, зароджуються, лише створюються. Навіть от нещодавно ми з вашою співробітницею Тетяною говорили про створення музею Краматорську, наскільки я знаю, що ви проводите такі заходи, там, де передаєте свій досвід, розповідаєте. Так. Можливо, ще якомусь музею новостворюваному допомагаєте на території України? Ну, зараз, поки ми працюємо дійсно над музеєм в Краматорську, вони вже, скажімо так, прислали, да, нам на обговорення, і, ну, ми не змогли поїхати туди, але в онлайн-режимі ми все ж таки провели таку от бесіду, і там будуть допрацювання, вони вже створили свою концепцію, да. У нас є, ну, деякі там зауваження, да, тому що, ну, досвід дійсно в нас унікальний, і от, ну, те, що побачив я, да, скажімо, по їхній концепції, вони десь, ну, внутрішньо ще борються, і вони ще не можуть, от, ну, якийсь от комплекс, да, бо якась от провина, чому сталося саме це в них там, ну. І я, от, ну, повертаючись до нашого досвіду, хочу сказати, да, що от як створився цей музей, да, що от об'єдналися волонтери і перші ветерани. От коли, ну, мабуть, це навіть було більше з такої ветеранської, да, сторони, тому що оті хлопці, а це був якраз 14-15 рік, тобто найбільш, ну, я, давайте не будемо, да, ранжувати, там, хто більше, хто менше, але коли вони от прийшли, і от рік пройшов, і вони бачать, що, ну, картина світу, вона зовсім інша. Да? Тобто війни немає, все якби добре, все працює, все прекрасно. І лише якісь там внутрішні спогади тобі нагадують, що, ну, дійсно там серйозно. І тим більше, що швидкі стали менше їздити, вже не чутно там було гвинтокрилів, да, які там над містом літають і привозять там постійно, ну, йде постійний потік поранених. Хоча, ну, ще 16-15 рік, ну, це були досить такі, ну, сильні, активніші. Дебальцево там пам'яталось. Тобто це от
якраз ветеранська оця така от, якби, там, думка, яка була підтримана і волонтерами. Ну, це такий ось спільний великий проєкт, і от ми бачили, на чому саме робити акценти. Що обов'язково це повинна бути пам'ять. Да? Тобто пам'ять, що ми от пам'ятаємо. Ну, там у нас був навіть такий от девіз, що пам'ять загиблим, шана живим. І от ми з цього виходили і до цього йшли. І в чому унікальність нашого музею, я от завжди це повторюю, і хто до нас би не приїздив, я кажу, звертайте увагу на новітні технології і на нове, на молоде покоління. Тому що який би музей красивий не був, який би він не був інформаційний, але ми не можемо довго втримувати увагу глядача, відвідувача. І от з кінозалом це було навіть не 100% таке от попадання, навіть це більше. Навіть більше, да, тому що це просто. Це сучасно, це дуже креативно, і те, що у вас транслюються фільми, так, які можна дивитись, так би мовити, в 3D. В 3D форматі, це дуже добре. Тому що я знаю, що ваш музей дуже часто відвідують високопосадовці, так, так, іноземці. От нещодавно до вашого музею був запрошений і відвідував гість із Швеції, так? Чи Швейцарії, наскільки я так пам'ятаю. Був Даніель Бадер. Так, це військовий, да, це військовий аташе Швейцарії, полковник. І причому це вже був другий військовий аташе Швейцарії, тобто в них відбулася ротація, і наступний аташе, він одразу відвідав наш музей. А перед цим, сказали Швеції, бо у нас навесні посол Швеції. Тому тут дуже багато в нас. Вадиме, які враження взагалі у ось таких гостей іноземців від музею, від того, що вони там бачать, чують? Враження в них самі, скажімо так, да, вони збирають інформацію. Вони не діляться, да, от, скажімо так, емоційно, але те, що вони бачать, і вони роблять висновки. Вони роблять висновки, і от нам посол, не посол, а військовий аташе, да, дуже багато от послів, які були, вони казали, щоб сформувати думку, да, про те, що відбувається в Україні, каже, ми не можемо, каже, нам обов'язково потрібно відвідати музей АТО. І от вони відвідують, і десь у них складається, ми є якимсь таким суспільним резонансом, да? Тобто таким відображенням оцієї такої відношення нашого суспільства до цієї проблеми, до нашої війни. Тому враження, скажімо так, от я послу Афганістану скажу. Да? Відома позиція країни Афганістан, коли збиралась Рада безпеки, і там було засідання по засудженню російської агресії. Афганістан як країна десь підлегла або чимось залежна від Росії. Да? Це приграниччя, це такі теж країни-сусіди, і теж непроста історія. І вони виступили нейтрально. Тобто посол, як представник цієї країни, президента, він не міг сказати, там, що я, там, скажімо так, засуджую. Там, і він дуже так дотично, не на камери, він сказав, що, каже, серцем я з вами, я підтримую вашу країну. І не завжди, каже, наші міжнародні зобов'язання можуть дозволити там висказати те, що ми можемо передати душею. Тобто це були слова від щирого серця, щирі. І потім дуже було багато прикладів. Да, до речі, якщо ми говоримо про наших дипломатичну таку складову, то у нас в наступний понеділок це буде яке? Наступний понеділок це буде 30 листопада. У нас буде посол Євросоюзу. Це, скажімо так, посол Євросоюзу – це той посол, від якого дуже багато залежить від того, чи будуть збережені антиросійські санкції, чи їх послаблять або взагалі знімуть. І я вважаю, що це дуже знаково і це дуже такий серйозний момент, що такі поважні люди відвідують наш музей, а ми вже зі свого боку, скажімо так,
якнайширше показуємо, висвітлюємо і даємо інформацію по подіям, які відбуваються зараз в Україні. Так, і це дуже добре, що так. Іноземці розуміють і бачать, так. Що дійсно відбувається і в Україні, і що показуєте ви в музеї АТО. І я навіть бачила, от звернула увагу, коли дивилася на вашу сторінку у Фейсбуці, зараз ви пишете не лише українською мовою пости, а кожен пост перекладається англійською мовою, тобто двомовний. Так. І це дуже добре, тому що немає ніякого двоякого перекладу, якщо дивляться іноземці ці пости. Вадиме, я ще знаю, що 30 листопада музей АТО запрошує всіх долучитися до заходу Євромайдану в Дніпрі. Це дискусія з учасниками подій, які відбуваються в приміщенні вашого, вашого музею. Розкажіть, будь ласка, коротенько, бо в нас вже закінчується про цю подію. Як приєднатися? Добре. Давайте, якщо коротко, цю подію ви можете подивитись на нашій сторінці Facebook. Євромайдану в регіонах Дніпро. Запрошені у нас учасники Євромайдану з Дніпра – це Руслан Сергійчук і Ірина Рева, до речі, співробітниця нашого музею, активна учасниця Революції Гідності. І будуть представники, там їх дуже багато, у нас декілька, скажімо, спікерів, такі от афіші, але там будуть дуже багато, скажімо так, учасників з Музею Революції Гідності. Да? І там буде гості з Києва, там будуть спікери, модератори. І це буде така от бесіда однодумців, людей, які пройшли Євромайдан і які будуть ділитися своїми враженнями, своїми емоціями. І те, як змінилася Україна, які уроки, скажімо так, ми можемо винести з Революції Гідності і, врешті-решт, до чого це все от призвело і які ми маємо зробити все ж таки висновки. Я ще бачу, що є важлива мета ініціативи цієї – це задокументувати свідчення учасників Революції Гідності, щоб допомогти науковцям саме при дослідженні аспектів цих подій. Так, це дуже важливо, тому що це соціальна така от історія, і я от як історик кажу, що людина, як, скажімо так, носій цього досвіду, це є перше джерело, і це унікально зараз такий момент, коли ми можемо збирати такі от свідчення. Я хочу сказати, що Ірина Рева, вона якраз є дослідницею цієї сучасних таких от процесів, і вона одна, я вважаю, з найкращих дослідників от якраз Революції Гідності, Майдана, таких от українських дуже важливих болючих тем. Дякую вам дуже, Вадиме, за те, що ви сьогодні так щиро розповідали і про частину свого життя і взагалі про музей АТО. Вклоняюся перед вами. Дякую за запрошення. На все добре. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.